2004. 24 серпня здано в експлуатацію перший на теренах держави автобан «Київ-Одеса» з миколаївською ділянкою. Відкриття траси після капітального оновлення відбулося у жовтні 2004 року за участі президента Леоніда Кучми. 31 жовтня відбулися вибори президента України. Під час передвиборчої кампанії на Миколаївщині влада підтримувала провладного кандидата Віктора Януковича. Він отримав у 3 рази більше голосів миколаївців, ніж головний конкурент Віктор Ющенко. 67,13% проти 27,72%. 21 листопада у відповідь на фальсифікацію другого туру президентських виборів почалася помаранчева революція. Жителі Миколаївщини виходили на вулиці своїх населених пунктів на безстрокові акції протесту. Їхали на Київський Майдан. За рішенням Верховного суду України був проведений повторний другий тур голосування, у якому переміг Віктор Ющенко.